Це вулиця Рєпіна. Тут з 9-ї години восьмеро робітників проводять підготовчі ремонтні роботи, розповів виконроб Євген Загацький. Розвішуються знаки для організації дорожнього руху, перекривається частина дороги для ремонту і відбувається прозвонювання мереж. Тобто викликані служби водоканалу, РЕМу, Атраком, зв'язок і так далі. Дорогу розділили на дві смуги бетонними блоками. Автомобілі рухаються почергово однією смугою. Об 11-й годині на цій ділянці дороги утворився затор. Дорогу добре, що вони роблять? Потрібно було узгодити дані моменти. Так, створюю, але могли відкрити другі ворота, чи вони не відкривають, невідомо. Раді би робити їм вночі дорогу, а не вдень, коли з пробки люди на роботу. Завтра ремонтники зніматимуть асфальт і копатимуть траншею для заміни каналізації і водопроводу, розповів телефоном начальник відділу техналіду Тернопільської міськради Олег Вітик. Буде замінена водопровід, каналізація 150 метрів. І буде після того проведено повністю комплексний капітальний ремонт дорожнього одягу. Це з дорожнім коритом, влаштуванням дорожнього каменю та шарів асфальтобетонного покриття. Також зразу під час цього ремонту плануємо виконати поточним ремонтом там ділянка Повербицького за 22-м будинком вниз трошки, там ще метрів 400 буде. От такі наші плани. Світлана Лазорик, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопіль.